Доброго вечора. Вас вітає вся наша інформаційна команда телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсен. Я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та області. На початку стисло про головне. Наша знімальна група відправилась в рейд з інспекторами рибохорони. З яким уловом повернулися, дивіться далі у випуску. На етнопосиденькі Великодні дива до бібліотеки Шури Кобера Віті Хоменка запросили вихованців з реабілітаційного центру «Надія». Відома українська письменниця Дара Корній зустрілася сьогодні зі студентами Миколаївського національного університету імені Василя Сухолуїцького. А далі про ці та інші події більш докладно. Нині в Україні діє заборона на вилов риби. Та попри це інспектори Миколаївської рибохорони майже щодня затримують порушників, котрі сітками виловлюють рибу, що йде на нерест. Сьогодні наші журналісти стали свідками чергового такого затримання на річці Південний Буг. Порушникам закону не варто забувати, що в період заборони на них чекає адміністративне покарання. Робочий день головного державного інспектора Миколаїв рибоохорони Ігоря Башка розпочинається зі сходом сонця. Стежки до річок та водомів він може показати із закритими очима, адже на варті збереження риби вже 12 років. У період нересту для рибоохоронців наступає гаряча пора. Аби зловити браконьєрів, вони чекають у хащах біля річок по декілька годин. Як правило, любителі свіжої риби розпочинають свою незаконну діяльність або пізно вночі, або рано вранці. Але тут на них чатують вже інспектори Держрибоохорони. Півтори години очікування і ось перший порушник. Затриманий чоловік – рибалка зі стажем. Неодноразово потрапляв у поле зору інспекторів. Вночі поставив сітки, а рано вранці прийшов забирати улов. Життя заставляє нас виходити на річку. Роботи – ні, нічого – ні, тут і ходимо на річку. Результат нічної рибалки – 18 молодих карасів. Інспектори вилучають снасті та всю рибу. А що потім з рибою, цими сітками? Сіті на склад здаємо. І цю здаємо. Проти браконьєра складається адміністративний протокол. За свої незаконні діяння він повинен буде витягнути з власної кишені до 1000 гривень. Браконьеры, которые именно в этот период ее вылавливают, они наносят большой ущерб, потому что и они же рыбу ловят с икрой, получается и то, что потомство должно было произвести, оно все уходит на рынок, на сковородки. Протягом найближчих двох місяців будь-який вилов риби заборонений. В квітні вона йде на нерест, таким чином поповнюючи природні запаси річок та водомів. На цей період інспектори працюватимуть у посиленому режимі. На питання, як боротися з браконьєрством, відповідають просто. Чаще затримувати їх. Це коли ударять їх по карману, тоді вони самі прекратять. Для любителів порибалити на вудку заборона не поширюється. Єдина вимога – обирати для цього суворе відведені місця та ловити не більше 1 кг. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Мораторій на збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги до 2018 року. А замість подальшого підвищення тарифів – аудит підприємств, виробників послуг ЖКГ та виконання програм з енергоефективності. Народні депутати із партії «Відродження» пропонують визволити українців із комунального рабства. Чи згоден на введення мораторію український парламент? Дивіться далі в сюжеті. Порівняно з минулим роком опалення в оселях українців здорожчало в 16 разів. І хоча нинішня вартість комуналки є непосильним тягарем для багатьох громадян, влада планує збільшувати тарифи і далі. Зараз не плачу, тому що грошей немає. І зарплату не платять по 8 місяців. Півтори десь по комунальним платежам. От яблуки купую, найдешевші, які є. Пенсія 1270. І скільки приходиться віддавати? Віддаю 800. Заморозити комунальні тарифи, а також вартість світла і газу для населення вимагають народні депутати з партії «Відродження». Кажуть, громадяни скоро взагалі не зможуть їх оплачувати. Зареєстрували у парламенті проект постанови про введення мораторію до 2018 року на будь-яке підняття тарифів в Україні. Другим пунктом цієї постанови є задача про те, що необхідно провести аудит повністю
кожного підприємства, яке сьогодні надає послуги комунальні. І третя частина – по програмі енергозбереження і енергоефективності. Зараз майже половина всіх комунальних послуг, які сплачуються українцями, компенсується з державного бюджету у вигляді субсидій. Тобто, з однієї сторони, держава предполагає субсидії, які ростуть, але при увеличенні тарифів їх треба буде ще підняти. І тоді нам непонятно, що це за схема. Центральна влада у Києві зайнята переділом посад вирішувати проблеми вартості житлово-комунальних послуг, яка турбує мільйони українців, їй ніколи. Втім, у відродженні заявляють, введення мораторію – їхня принципова позиція. Отже, боротимуться за це, аж поки постанову не винесуть на голосування у Верховній Раді. Сучасні напрямки розвитку освіти і науки у мультидисциплінарному контексті. Тема третіх орликівських читань зацікавила майже 100 кращих студентів з усієї України. В Міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика вони презентували свої розробки. Підготовка робіт тривала протягом року. За цей час працівники вищого навчального закладу відбирали краще з них. У минулі роки учасників розподіляли на 5 секцій. Але цьогоріч представники адміністрації університету прийняли рішення додати секцію, що стосується антитерористичної операції. У університеті є студенти, які вони військові, військовослужбовці і отримують вищу освіту саме в нас. І тому ми обрали такий напрямок. Студенти обирають теми по спеціальностям, які вони отримують. Да, в майбутньому, якщо це фармацевти, вони вибирають відповідно свою галузь. Якщо це фізична реабілітація, студенти обирають секцію психологія або соціальних наук. Секції розділили за напрямками – обслуговування IT-систем, медичні науки, економіка та юриспруденція, екологія і врешті-решт герої АТО – борці за єдність України. Студенти мали можливість проявити себе майже в будь-якому напрямку. Проте головне для суддів було поєднання в роботі теоретичних основ та практики. Підстежується зв'язок теорії із практикою, а саме ми підкреслюємо те, що наші студенти вивчають теоретичні засади і досліджують на практиці те, що вони саме вивчають у теорії. До речі, працівники Приватбанку, постійні партнери університету, саме під час таких читань відбирають для себе майбутніх колег. Краще отримують можливість працювати через мережу інтернет. Протягом декількох років працює спеціальна система проходження практики. Вони можуть не зареєструватися, проходити її, не від'їжджаючи від дому, відриваючись від учебного процесу. Це настільки хороша програма, яка дозволяє ребятам, вже тільки починаючим з перших курсів, вже собі определити професію, зрозуміти свій рівень навика знань. Ми з удовольствием вибираємо собі кращих студентів, для того, щоб вони у нас працювали в банку і отримали хороший доход. Дієвість цієї системи відзначили і представники влади. Стверджують, що така співпраця зі студентами практикується у всьому світі. Чому ні? Тому людина може виробляти і виготовляти якийсь продукт інформаційний чи ще щось, і при цьому залишатися у себе в домівці. Да? Тому Приватбанк якраз привносить сучасні технології для України, але вони вже давно-давно відомі у світі. Тому я думаю, тут взагалі нема про що говорити. Треба подякувати взагалі Приватбанку за те, що він сьогодні допомагає розвиватися закладам освіти в цілому. За результатами третіх орликівських читань працівники Приватбанку вручили трійці кращих грошові винагороди. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські книгарні продовжують знайомити містян з новою Національною поліцією України. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова провела вуличну акцію «Моя патрульна поліція, моя безпека та захист». Запальна музика, стенди з научною агітацією, весела вікторина та заохочувальні призи чекали на миколаївців, які взяли участь у вуличній акції на Соборній. Молодь, дітлахи, дорослі – усі мали можливість не тільки поспілкуватися з новими поліцейськими, але й знайти розвагу до душі. У нас сьогодні ми буде працювати вулична акція за принципом поділена на декілька зон. Є медіазона, де можна буде сфотографуватися, можна буде і з поліцейським, і з таким нашим намальованим поліцейським. Можна також буде інформаційна зона, де більше розповідають про проект, про роботу патрульних поліцейських. Не забули про малечу. Діти розфарбовували картинки з поліцейськими та малювали на асфальті. А усі охочі мали змогу подивитись невеличкий флешмоб, який розповідав про роль нової поліції у сучасному житті, та випробувати власну обізнаність у вікторині.
Да, я думаю, в любом случае люди должны знать о том, что происходит в нашем городе, как это применять и чем это может быть полезно для наших горожан, потому что очень многие люди не следят за этим процессом, и вот такие вот подобные акции, которые информируют людей, они очень помогают и жителям в первую очередь. Я случайно проходил с друзьями, то есть мы услышали, что задают вопросы про новую полицию, решили тоже поучаствовать, поотвечать, интересные подарки тут тоже получили, пообщались с новыми полицейскими, то есть узнали для себя много чего нового. Мы были на посвящении, мы были на 100 дней полиции, пришли сейчас, потому что мы всецело поддерживаем нашу полицию, потому что сейчас стало безопасно с детьми ходить по городу, машины ездят постоянно, то есть мы даже подходим, просим патрульных сфотографироваться, сделать селфи, чтобы и ребятам было приятно, и также детям, что они вот с полицейскими, это престижно сейчас. Самі поліцейські теж зізнаються, що відчувають підтримку громадян і охоче спілкувались з усіма, хто приділив увагу вуличній акції. Олена Ігнатенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Великодні дива трапляються. До Пасхи в бібліотеці імені Шурика оберета Віті Хоменка організували свято для особливих діточок. Подібні заходи у Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка проводять традиційно. Протягом декількох років працівники читальні співпрацюють із державним комплексом соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія». Організовують зустрічі із письменниками та цікаві розважаючі квести. Ми вважаємо, що дійсно це необхідно підтримувати таких діток. І ви на День інваліда для них проводили розважальні свята. Ми на новогодні свята для них проводили також розважальні свята і дуже нам цьому допомагають працівники дитячої бібліотеки. Вони дійсно тут готові фахівці працювати з любої категорії дітей, особливо з такими дітками. Під час етнопосаденів «Великодні дива» діток навчили розмальовувати писанки, готувати паски та розповіли про великодні звичаї і традиції. Користь подібних заходів стверджують і працівники читальні, і спеціалісти соціально-реабілітаційного комплексу переоцінити неможливо. Дети, во-первых, общаются друг с другом. Очень часто детки такого плана, они замкнуты в стенах своей семьи, квартиры. Но когда они приходят в библиотеку и общаются с такими же, как они, они быстрее адаптируются в социуме. Під час весняних канікул у бібліотеці проходить тиждень дитячої книги. На юних читачів очікують і майстер-класи, і зустрічі із авторами, і концертні програми, і читацькі посиденьки. Денис Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському краєзнавчому музеї також відбулось подібне свято, про яке ми розповімо вам вже завтра у випуску. І колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру порадував своїх глядачів новою прем'єрою виставою за п'єсою Леонардо Герши «Еті свободної бабочки». Це відома бродвейська історія для молоді про молодь. Оскільки майбутнє країни напряму залежить від підростаючого покоління, актори готові говорити з таким глядачем, вести з ним діалог на його ж мові. Ті люди молоді, які прийдуть в театр, якщо їм буде цікаво, то вони потім будуть приходити в нього всю життя. Вот. Іменно поэтому ми взяли цю п'єсу. П'єса дуже цікава, п'єса многогранна. В п'єсі заложено дуже багато цікавих тем. Це і тема необхідності віри в себе, чого подчас не вистачає нашій молоді іноді. Це тема необхідності свободи вибору. Вот. Це все-таки і обращення к проблемам людей з ограниченими можливостями, що теж дуже немаловажно в сьогоднішньому нашому обществі. Світом керує любов. Вся вистава насичена цією тематикою. Режисер-постановник Василь Цимбал і актори, зайняті в роботі, торкнулися проблематики надмірної батьківської опіки. Робота над постановкою тривала близько 2 місяців. У головних ролях – молоді артисти. У першому складі Тетяна Моджук та Максим Подгай. У другому складі дебютувала Ольга Гриценко з партнером Олександром Єфименком. Что было интересно и замечательно, что в этом спектакле работают также опытные очень кадры нашего театра, одна из лучших наших актрис, Лидия Григорьевна Гашинская, заслуженная артистка Украины, она исполняет роль мамы Дона. Вот, и я думаю, что и молодым актерам было в чем поучиться у столь замечательного мастера, и Лидии Григорьевне было интересно работать тоже с молодежью. Складність і в той же час родзинка вистави полягала у втіленні на сцені героя, який не бачить. Режисер доклав максимум зусиль, аби виконавці головних чоловічих ролей уважно вивчили психофізику людей з обмеженими фізичними можливостями. То есть обычные люди общаются, да, мы знаем глаза в глаза, слепые немножко делают по-другому люди, то есть иногда, поэтому, конечно, как ориентироваться по звуку, на слух, то есть очень много было различных этюдов, предложений, очень много работы было именно вот этому тоже вопросу уделено.
Было, наверное, несложно, было интересно. Сначала я завязывал себе глаза, ходил по комнате, натыкался на все. Смотрел передачи о слепых людях, интересовался их жизнью, интервью брали у них. Здорово все было, очень интересно. Словом, бродвейську історію варто подивитися усім. Вистава «Еті свободної бабочки» залишатиметься у репертуарі до кінця сезону. Павло Москальов, Тетяна Куренківська, Данило Сліж, телевізійні новини Миколаївщини. І вперше в Миколаєві побувала відома українська письменниця Дара Корній. У народі її прославила, її прозвали друга Стефані Майєр. Письменниця зустрілась з шанувальниками сучасної української прози. Справжнє ім'я письменниці – Мирослава Замойська, родом зі Львівської області. Її перші твори були написані для власних дітей – це були казки. Далі спробувала себе у ролі журналіста, писала для дитячих та підліткових газет і журналів. Серйозну літературу розпочала писати у 2007 році, саме завдяки першому міфічному роману «Гонихмарник». І коли вийшов «Гонихмарник», я зрозуміла, що писати мені цікаво, мені це подобається, вигадувати історії, робити їх книгами. І отак вони починають жити. Життя дає натхнення, все береться з життя. От, напевно, потрібно бути уважним, вміти бачити знаки. Сьогодні у Дари Корній вже 11 книг. У них описане реальне життя, переплітається з дохристиянською міфологією, етнографією. Одна з книг «Зозулята зими» написана у співавторстві з письменницею Талою Владмировою. Вона про соціальні проблеми, покинутих дітей та сучасний світ великих грошей. Тема покинутих дітей, дітей, які начебто мають батьків, а разом з тим немає любові від тих батьків. Ці діти – заручники обставин, вони нікому не потрібні, ні державі, ні батькам. І от вони гинуть, діти, так? Через недбалість дорослих. Це така тема, про яку потрібно говорити. І в цій книжці ця тема піднімається. Потім піднімається тема багатих дітей, багатих батьків. В Національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулась зустріч зі студентами. Письменниця розповідала про свою діяльність, поділилась літературним досвідом, розповідала про роботу у творчій комісії конкурсу «Коронація слова». Як зазначає завідувач кафедри української мови і літератури Оксана Філатова, майбутнім філологам необхідно долучатись до сучасної української літератури. В її романах багато подорожей у просторі і часі. Є справедливість і кривда, є боротьба світла і темряви, є буття і небуття, і є глибока філософія. Романи Дари Корній дають нам можливість зрозуміти Всесвіт з усіх боків. В університеті творчості Дари Корній приділяють неабияку увагу. Я почала писати курсову роботу з приводу роману «Щоденник Мавки». Мене цікавить міфологія України. І Дара Корній, «Щабель» підносить міфопоетичні елементи, які використовувалися ще за часів наших предків і самі були інтерпретовані у драмі феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Дара Корній часто зустрічається з молоддю, допомагає письменникам, які лише починають, і часто подорожує Україною. Після зустрічей в Миколаєві письменниця поїде до Херсона. Юлія Анісімова, Вікторія Широкова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет останній в даному випуску телевізійних новин Миколаївщини. Продовжимо нашу роботу вже завтра о 8 ранку, а я бажаю вам гарного вечора, приємного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!